За добу в зоні проведення операції Об'єднаних сил, окрім одного загиблого українського військового, про якого раніше повідомлялося, ще трьох було поранено. У штабі заявили про зростання інтенсивності бойових дій. Зокрема, на Луганському напрямку бойовики 6 разів порушили режим тиші. У половині епізодів були застосовані міномети. На Донецькій ділянці лінії розмежування окупанти 18 разів обстріляли позиції наших військових. Тут також 3 рази ворог використав заборонене озброєння. Від початку доби ж до 11 години ранку зафіксована лише одна ворожа провокація. В Україні випробували нову вітчизняну протикорабельну крилату ракету «Нептун» та модернізована ракета комплексу ППО С-125. За підсумками випробувань, «Нептун» знищив умовного противника на відстані 280 кілометрів. Її максимальна дальність польоту – 300 кілометрів. Розробляє ракету Державне конструкторське бюро «Луч». Для перевірки результатів ураження цілей на великій дальності була залучена авіація, а також обладнано спеціальний пункт на острові Зміїни. Президент України Петро Порошенко заявив, що Об'єднавчий собор відбудеться 15 грудня 2018 року у Софійському соборі. Про це він сповістив під час форуму місцевого самоврядування, який проходить у Києві. Президент, держава, державна влада зробили все, що могли і зобов'язані були зробити для того, щоб цей день відбувся. Патріарх Вселенський Варфоломій зробив все, що міг, наголошую, попри погрози, попри недружні дії з боку Росії. А тепер колосальна відповідальність лягає на ієрархів українських церков. Для того, щоб в мирі, злагоді, в дусі християнської любові, в дусі патріотизму провести собор, обрати предстоятеля, який поїде до Константинополя, Стамбула і отримає Томос. За словами гаранта, Вселенський патріарх Варфоломій підписав листи із запрошенням ієрархам УПЦ Київського патріархату, УАПЦ та ієрархам УПЦ Московського патріархату взяти участь у цій історичній події. Місцеві бюджети за 4 роки децентралізаційної реформи зросли майже в 3,5 рази. Про це під час форуму місцевого самоврядування заявив президент Петро Порошенко. Голова держави наголосив, що люди бачать наслідки її впровадження та окреслив подальші дії в цьому напрямку. Ми маємо бачити горизонти реформи. 2020 рік, я хочу окремо наголосити, рік ключовий. На Раді регіонального розвитку я вже говорив, що у 2020 році місцеві вибори мають відбутися вже за умови покриття всієї території України об'єднаними територіальними громадами. Тобто на новій територіальній основі. Що нам потрібно для цього зробити? Перше, продовжити максимальне стимулювання подальшого об'єднання і приєднання територіальних громад. Зокрема, до міст обласного значення. Друге, у 2019 році мають бути сформовані всі перспективні плани областей з повним покриттям ОТГ всієї території України. У 2020 році ми повинні прийняти адміністративне рішення про об'єднання громад, які за 4 роки не знайшли ані бажання, ані прагнення, ані сил об'єднатися. Люди не мають страждати, мешканці громад, від ефективності або інших якостей керівника, який перешкоджає створення громад. Але це станеться відповідно до бажання людей, перспективних планів, затверджених обласними радами. Ми маємо завершити ключовий етап реформи, щоб усі громадяни України мали рівний доступ до якісних послуг в освіті, медицині, соціальній сфері. У 2019-му Організації Об'єднаних Націй буде потрібно майже 22 мільярди доларів на гуманітарну допомогу. Це без урахування витрат на Сирію. Таку цифру оприлюднив в Женеві заступник генерального секретаря ООН з гуманітарних питань.
Общий размер средств, которые нам нужны в 2019-м, сопоставим с 2018-м. Главная цифра в докладе – $21.9 миллиарда. Но она не включает затрат на гуманитарные операции внутри Сирии. Их стоимость мы еще не подсчитали. Як очікується, на допомогу сирійцям ООН зробить запит ще приблизно на $3 мільярди. Організація нарахувала у світі 21 гуманітарну кризу, на які потрібно терміново відреагувати. Загалом через міжнародні конфлікти, громадянські війни та природні лиха гуманітарної допомоги потребуватимуть 94 мільйони людей. Це кожен 70-й житель планети. При цьому найбільше допомоги буде потрібно Ємену. Страной с самыми большими проблемами в 2019 году будет Йемен. По нашим подсчетам, 24 миллиона человек, то есть 75% населения Йемена, будут нуждаться в гуманитарной помощи. ООН планирует помочь 15 миллионам из них. Для Йемена нам нужно собрать $4 миллиарда. Гуманитарные программы ООН финансируют уряды, різні фонды та інші донори. На 2018 рік організація просила приблизно таку саму суму, проте досі вдалося зібрати лише трохи більше, ніж половину коштів. ООН надала допомогу 41 країні, зокрема Сирії, Ємену, Афганістану і Південному Судану. Переважно це постачання людям, продовольство, будівництво житла, допомога школам і лікарням. Уряд України схвалив меморандум щодо нової програми співпраці з Міжнародним валютним фондом. За результатами роботи в комітетах було схвалено лист до МВФ про наміри Кабінету міністрів та Нацбанку, а також проект меморандуму про економічну і фінансову політику. Раніше повідомлялося, що МВФ до кінця 2018 року скличе виконавчу раду для ухвалення рішення про початок нової програми «Стендбай» та виділення Україні першого траншу в рамках цього проекту співпраці. Дощі, які останні кілька місяців поливали ферму Алана Сміта в австралійському штаті Новий Південний Уельс, були довгоочікуваними. У ґрунт потрапила піврічна норма опадів. Однак цього недостатньо, щоб розв'язати проблему майбутніх посух. А вони стають дедалі частішими і тривалішими. Засухи будут еще более сильными, так что если мы хотим остаться фермерами, нам нужно что-то с этим делать. І, схоже, таке рішення Сміт для себе знайшов. Він почав вирощувати ячмінь гідропонним способом, щоб годувати ним домашню худобу. Ідея не нова, однак його метод підігріву та поливу зробив грядки більш економними. Тепло рослини отримують не від ламп, а від килимка з підігрівом. Вода надходить до коріння раз на годину. Я придумав це з сином за один вечір. Через 7 днів ячмінь готовий до вживання в їжу. А це селище Маненгал у тому самому штаті. Тут нову систему випробовує інший фермер – Крейг Вільямс. Каже, що економить на доставлянні сіна, хоча воно худобі теж потрібне. Це велика підтримка, але тільки якщо у вас немного животних. Тим часом Алан Сміт каже, що його система може забезпечувати їжу і людей. Якщо дощів буде досить, то її можна використовувати для вирощування овочів. Класичні автомобілі різних років виїхали на дороги індійського міста Лакхнау. Тут у рамках щорічної виставки старовинних машин пройшло показове автораллі. В автопробеге участвуют более 50 старинных автомобилей и мотоциклов. Многим из них 80-90 лет. Мы каждый год демонстрируем эти прекрасные старинные авто, чтобы жители Лакхнау могли их оценить. Такий автопробіг надихає і власників вінтажної техніки. Коли їхніми машинами милуються, вони відчувають, що не дарма стільки років про них піклуються. Это Fiat Balilla 1935 года. Отец купил его в 50-м году, и с тех пор я ухаживаю за этим автомобилем. Участвую в автопробегах старинных машин с 1975 года. У автопробігу беруть участь машини британської компанії «Остін», ретрофіати різних років, старовинні «Форди», «Ягуари» та «Шевроле». Багато автомобілів уже велика рідкість. Індійці з великою турботою ставляться до спадщини автопрому та намагаються зберегти всю цю дорогоцінну старовину. В Індії часто проходять виставки класичних машин і мотоциклів, під час яких влаштовують показові автопробіги. Шоу старовинних автомобілів у Лакхнау відбулося в рамках фестивалю культури та мистецтва, який триває півтора тижня. –
Швейцарський катамаран «Алінгі» переміг у фіналі «Екстрім Сейлінг» у Мексиці. Тим самим команда забезпечила собі перемогу у загальній серії 2018 року. Протягом трьох днів запливів поблизу берегів Лос-Кабосу біля штурвала був один зі шкіперів Арно Псарафаєс. Першого дня швейцарці піднялися на третю сходинку, потім на другу. А згодом виграли три запливи з чотирьох і стали переможцями. Для швейцарської команди ця перемога стала четвертою за останні 8 років. На другому місці опинилася команда з Австралії. Третє посіли яхтсмени з Оману. За ними спортсмени з Данії, а потім британська команда. Перегони «Екстрім Сейлінг» вперше пройшли у 2007 році. Карбонові катамарани розвивають швидкість до понад 60 км на годину. Вони оснащені підводними крилами, завдяки чому корпус яхти під час перегонів майже не торкається поверхні води. Незвичайну та найдорожчу в Європі ялинку встановила у своєму офісі мюнхенська компанія, яка торгує дорогоцінними металами. Ця блискуча золота піраміда височіє на 3 метри та важить понад 60 кілограмів. Збирали її довше, ніж годину. Эта рождественская ель особенная из-за своей ценности. Она сделана из 2018 золотых монет серии Филармоникер. Вес каждой 1 унция. Ель увенчана золотой монетой весом 20 унций. Одна унція золота – це трохи більше, ніж 31 грам. Вартість дорогоцінної ялинки – 2 мільйони 300 тисяч євро. Вона буде красуватися в мюнхенському офісі до 15 грудня. Потім ялинку розберуть на монетки та продадуть. У компанії запевняють, що зараз купувати золото – саме час, оскільки в другому півріччі його вартість впала. Было несколько причин. Доллар очень окреп, а курс стоимости золота часто обратно пропорционален курсу доллара. Цена золота уменьшилась как в долларах, так и в евро. Поэтому, скупая золото, клиенты совершают выгодную сделку. Філармонікер – це австрійські монети. Їх випускали з 1989 року з золота з номіналом в австрійських шилінгах. З 2002 року монети випускають у євро. Розплачуватися ними можна тільки в Австрії. Ці монети нерідко скуповують приватні колекціонери.